Ні, Росія жодним чином нічого не виконала. І більш того, вона намагалася відповісти про те, що у кримських татар все гаразд. Криму, ну, вона писала такі звіти. І сьогодні, через 2 роки після проміжного рішення, ми чуємо про те, що Росія намагається взагалі довести про те, що це питання не є юрисдикцією Міжнародного суду ООН. Ну, нахабство просто безмежне. Тобто вони шукають такі доводи, щоб відоправдати своє вторгнення в Крим. Це перше. По-друге, вони шукають свої доводи для того, щоб суд відволокти від уваги до тих звинувачень, які є з боку української сторони.